У мікрорайоні Намив знесли тимчасові споруди. Правоохоронця спіймали на хабарі. Начальник патрульної поліції прокоментував затримання підлеглого. Доброго ранку в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. «27 тимчасових незаконних споруд одного комплексу. Вчора, 6 січня, зносили на вулиці Лазурній 1/7, що на узбережжі Південного Бугу у мікрорайоні Намив. Демонтувати почали о 10 ранку. Даним людям було дано время, от валяється повідомлення, його склеїли 21.01.2019 года. Значит, было дано время в течение 10 рабочих дней демонтировать самостоятельно эти сооружения. Но люди проигнорировали, решили, что как бы, это не стоит этого делать. Ну, вот по факту мы сегодня приехали и проводим демонтаж. Так як громадянин звернувся на лінію 102 відносно незаконного встановлення на даній ділянці споруд, і в нього на руках є рішення про те, що дані споруди встановлені незаконно, і власника даних споруд було повідомлено про те, що якщо він в 10-денний строк самостійно їх не забере звідси, вони будуть знесені комунальним підприємством. Так як ми бачимо, що протягом 10 діб їх не було прибрано, на даний час прибирається комунальним підприємством. Нас викликають для охорони громадського порядку. На даний час жодних правопорушень, провокацій не відбувалось. З 10 до 12 години демонтували 4 незаконні споруди. Демонтаж триватиме весь день. Я не зовсім знаю, як давно він там знаходиться, тому що там декілька, сам бар, який має документи, і ось ці там альтанки, які стояли без документів. У бара власник начебто Садиков, депутат Миколаївської міської ради. Там встановили альтанки, їх дуже близько встановили до води природоохоронної зони. У нас був лист з прокуратури, щоб ми розглянули питання демонтажу цих споруд, тому що вони стоять незаконно. Виїжджала наша комісія щодо демонтажу, переглядали, звірялися в архітектурі, в земельному управлінні, з'ясували, що основ знаходження цих споруд немає, і їх встановлення та знаходження там самовільне. Відповідно, нам видали акт на демонтаж. Скажімо так, депутат чи не депутат, це все одно не дає право самовільно встановлювати ці майданчики. Ми зв'язались телефоном з власником розважального комплексу Володимиром Садиковим. Я приїхав, запропонував представникам департаменту самостійно розібрати ці альтанки для того, аби не були витрачені бюджетні кошти, на що мені відмовили. І зараз працівники департаменту демонтують, хоча за законом, на котрий вони посилаються по положенню, мене повинні були повідомити про це за 10 днів і дати можливість самостійно демонтувати їх, чого не було зроблено. У мене є договір щодо благоустрою прилеглої території. Я із сміттєзвалища зробив, вибачте мене, нормальний місце, де люди можуть прийти і відпочити. Встановив дитячий майданчик для дітей, зробив альтанки. Володимир Садиков говорить, надалі звертатиметься до суду, адже вважає дії співробітників департаменту незаконними. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла провів брифінг, де висловив офіційну позицію відомства стосовно затримання за хабар свого підлеглого Руслана Тужлова. Ми не збираємося миритися з тим, що є корупція. Ми знаємо, що корупція – це певна така ракова пухлина в суспільстві, і з нею потрібно постійно боротися. Ми не боїмося це визнавати, що так, патрульної поліції є деякі негідні такі вчинки, які сприймаються, а саме отримуються неправомірні вигоди. Але ми з цим боремося, і ніхто не хоче закрити якогось питання, ніхто не буде прикривати когось. І неважливо, що це заступник начальника управління чи звичайний рядовий поліцейський.
Розслідуванням цієї справи займається слідче управління Державного бюро розслідувань. Оперативники ДБР брали участь у затриманні заступника начальника управління, начальника відділу управління патрульної поліції Миколаївській області Руслана Тужлова. Слідчим проводилися певні слідчі дії, здобуті були докази і відбулася реалізація за оперативним супроводженням працівників СБУ та відділу внутрішньої безпеки. Наразі звертаємося до суду з обранням запобіжного заходу. Наскільки мені відомо, процесуальний керуючий, крім арешту, надає можливість і внесення залогу. Сума застави мені невідома, ну, я думаю, що, відходячи з практики, це буде порядка 150 тисяч гривень. Нагадаємо, 5 лютого заступника начальника управління патрульної поліції Руслана Тужлова затримали за отримання хабара за сприяння у поверненні вилученого патрульними авто. Сума хабара – $300 США. Валентина Гурова, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Я ж з вами зустрінуся рівно о 8:00. Залишайтеся з нами.